Доброго дня, це Дубіна ТВ. Підписуйтесь, ставте лайк. Ви знаєте, нещодавно я був в гостях у батьків своєї дружини. Ми були на кухні і раптом теща сказала «ховайтесь». І в прямому сенсі я повинен був або відійти від вікна, краще вийти з кухні, або схилитися до підлоги, щоб мене не було видно у вікно. На її обличчі був написаний такий жах. Я раптово подумав, що там на вулиці, може, я не знаю, божевільні сусіди, бандити, прибульці, повсталі мерці, я не знаю що. А я подивився так акуратно, там було дві такі жінки з зошитами, які йшли по вулиці. Виявилося, що вони дуже схожі на працівників облгазу. І потім те, що мені розповіла історія про те, як вони приходять, вилучають лічильники і нараховують штрафи 20, 30, 50 тисяч гривень, і нікуди не подінешся, треба платити ці штрафи. Ось так. І ось такий газовий рекет, узаконений газовий рекет, який тримає у жаху, ну, фактично всіх мешканців країни, які користуються газом. Але нещодавно я узнав, що крім такого рекету, облгази промишляють ще іншими видами заробітку. Ось, наприклад, підприємець Микола, який займається газифікацією. Ми виготовлюємо робочі проекти, прокладаємо траси газопроводів, підключаємо житлові будинки, платимо налоги державі, виплачуємо зарплату людям. Нещодавно Микола поніс узгоджувати документи у облгаз. Садове товариство. Ми зробили проекти. І вже отак от ми їх приносимо вже півтора місяця. Вони нам пишуть одне зауваження. Ми їм пишемо згідно якого закону, згідно чого, згідно якихось постанов, що ви порушуєте. Отримуємо п'ять відповідь, просто ну, таку написано незрозуміло яку. І оп'ять ми відносимо. Виявилося, що облгаз ну дуже не хоче, щоб Микола провів газ у це садове товариство. Хоча Микола сподівається, що на Новий рік вдача йому таки посміхнеться. Ці папери будемо здавати сьогодні на вже п'ятий раз. А куди? Будемо пробувати в Києво-Святошинську, сюди на Білогородську 17. Києво-Святошинську місто Бурят. Тобто здавати на узгодження, так? На узгодження, в п'ятий раз. Будемо робити спробу, а вдруг все-таки перед Новим роком може змиляться, дай погодять, але... Микола міг би якось домовитися з облгазом, але... Ми взяток не платимо. Крім того, сам факт існування Миколи як підприємця для облгаза ну, дуже неприємний. Ми їм конкуренти, ми їм заважаємо. Адже Микола робить те, що і облгаз проводить громадянам України – блакитне паливо. Ви скажете, ну як може один конкурент іншому узгоджувати документи, адже вони працюють на одному ринку, і звісно, який сенс одному конкуренту давати зелене світло іншому. І будете праві, але це факт. Дві неділі, три неділі назад була ліцензійна перевірка НКРЕ, перевіряли облгази по порушенню. Виявили порушення, виставили акт перевірки на сайт, що далі буде, ми поки ще не знаємо. Тобто там написано чітко, що ви порушуєте. Але ж все одно ми приходимо, їм даємо, говоримо, погодьте, ви ж порушуєте. Ноль реакції. Так, регіональна газова компанія, якій належить 70% усіх облгазів в Україні, активно душить своїх конкурентів. Ви скажете, ну рішення тут дуже просте. Треба просто в Україну ввести ще 2-3 оператора. Щоб була конкуренція. Ви розумієте, коли є конкуренція, це так, як ти прийшов на ринок і хочеш купити щось. Тут тебе трошки дешевше, тут дорожче, ти вибираєш, що краще. Звісно, і ціни на газифікацію були набагато дешевші для українців. І сотні підприємств працювали б, створюючи нові робочі місця та наповнюючи бюджет податками. Але по факту облгази топлять всіх своїх конкурентів. А за останні два роки вже, за останні два роки нам вже компанії дзвонили. 15 компаній закрилося. Тільки в області. Закривати чому? Тому що облгаз не дає робити. А знаєте, кому належить РГК, компанія, яка контролює 70% українських облгазів? Бізнесмену Дмитру Фіртушу.
якого, мені здається, у 2014 році затримала австрійська влада на прохання американського ФБР. Його звинувачують у створенні злочинної спільноти та хабарництві. Зараз йде довгий процес його видачі Сполученим Штатам. Ось така людина, яка ховається від влади і готується сушити сухарі, як то кажуть, потрапити у в'язницю, яким чином душить сотні тисяч українських бізнесменів і їх бізнес і наводить жах на мою тещу. Дивно, правда? Це була Дубіна ТВ. Підписуйтесь, ставте лайки.